Зрізувати та продавати ялинки самовільно заборонено. Міліціонери попереджають, що перевірятимуть усіх продавців. Порушників притягуватимуть до відповідальності. Про це та інше – співробітник міліції Роксана Баранська. На території міста та району проводиться операція «Новорічна ялинка». Її мета – недопущення самовільних рубок, безконтрольного перевезення та реалізації новорічних ялинок, а також притягнення до відповідальності за самовільну заготівлю і реалізацію незаконно зрубаних новорічних ялинок. Єдиним документом на право перевезення новорічних ялинок по території області є товарно-транспортна накладна, встановленого взірця з відповідними відмітками від вантажувача, видана лісогосподарським підприємством. На новорічних ялинках на комлевому спилі обов'язкова наявність відпускного клейма. З метою забезпечення належного рівня охорони правопорядку, спокою та безпеки громадян, правоохоронці проводять відпрацювання щодо реалізації піротехнічних засобів. Піротехнічні засоби, які продаватимуть без відповідних документів та ліцензій, вилучатимуть, а винних притягуватимуть до адмінвідповідальності. Саме тому ми звертаємося до населення не купувати піротехнічні засоби на вулицях, кіосках, стихійних ринках, а тільки у магазинах, які мають ліцензію на продаж даного товару. Також дотримуватись правил техніки безпеки при застосуванні піротехнічних засобів. А зараз про правопорушення, які трапились у місті та районі. Працівники карного розшуку затримали 29-річного жителя району, який у вечірній час викрав скутер з-під будинку односельчанина. Останнього вилучено викрадений скутер та повернуто власнику. За скоєння крадіжки до відповідальності притягуватимуть 45-річного місцевого мешканця. Чоловік вночі обрізав близько 300 метрів телефонного кабелю і хотів викрасти, але був затриманий на місці вчинення злочину співробітниками міліції. Також затримано 39-річного жителя району, який, перебуваючи у квартирі знайомого, викрав його мобільний телефон. По даних фактах проводиться перевірка.